Който почнемо. Осно здравна да не ти кави людин. Сьогодні ми розглянемо добре всі відомо нашу сонячну систему. Сонячна система для кожного. Чемпіонкою з відмінностям від інших небесних тіл нашої системи. Виявляється, що за останні пару століття наша сонячна система втратила мінімум 2 планети – Плутон і Вулкан. А ось то,